Уперше в Миколаївському театрі відбулася літературно-музична композиція за п'єсою Кінзерської, присвячена Примадонні. Гра актриси, стверджують науковці, була неперевершеною. Вона була поза амплуа і однаково з успіхом грала ролі музичного і драматичного характеру. Її обожнювали глядачі, а після концерту, кажуть, виносили на руках. Чоловіки кидали працювати, кидали своїх жінок, кінчався бенефіс чи спектакль, і вони впрягалися замість коней і везли актрису до гостиниці. Про великий талант Зарницької сьогодні несправедливо забуто на всеукраїнському рівні, кажуть місцеві дослідниці, тож намагаються привернути до неї увагу. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». В ногу з часом в Миколаївській центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка проводять курси цифрової грамотності для літніх людей. Пенсіонерів навчають правильно користуватися гаджетами та допомагають освоїти соцмережі. Чи легко дається їм така наука? Про це далі. 6 років. За цей час цифрової грамотності навчилося понад 200 пенсіонерів. Займаються двічі на тиждень по вівторках та середах. Урок триває 1 чи 1,5 години. Відтак учні встигають позайматися індивідуально, отримати теоретичні та практичні знання. Взагалі просто приємно дивитися на них. Вони розквітли. От за той час, що вони відвідують бібліотеку, вони зовсім змінили життя. Вони стали дуже активні. Вони взагалі стали схожі на європейських бабусь, які іменно починається в них таке активне життя після того, як вони виходять на пенсію. Вони мають важливість для себе щось зробити. Розпочинають навчання з найлегших тем, як увімкнути комп'ютер та користуватися ним. Далі проходять текстові редактори, електронну пошту, створення особистих кабінетів в банках чи пенсійному фонді, здійснення покупок онлайн. Найбільше часу присвячують вивченню різних соцмереж. Дуже багато питань по Фейсбуку. Ми його вивчаємо дуже так плотненько, я би сказала, кожну кнопочку, кожну функцію. Успіхи у всіх дуже такі, скажімо, освоюють всі, нема тих, що й не засвоїли. Спочатку я відповідаю на питання, а потім розкриваю нову тему. Причому це не академічна лекція, я буквально розказую, от нажміть на цю кнопочку, подивіться сюди, давайте разом зробимо. Вік учнів стартує від 65 років. Деякі з них раніше побоювалися користуватися гаджетами, зараз же почувають себе у цифровому світі набагато вільніше. Те, що треба для мене, чесно скажу, як для колишнього вчителя, як для себе, для я засвоїла добре, вмію там знайти інформацію, потрібно все. А от всі новітні, це знайти, відшукати, поставити, переслати. У мене це для мене дуже складно. Я кожен день, чесно говоря, починаю з погоди, кожне утро, і все остальное, новості, поздравлення, получаю свої повідомлення, сама відправляю якісь інтересні поздравлення і сообщення. Курс щороку розпочинається у вересні та завершується у квітні чи травні. По закінченню учні отримують сертифікати. Вікторія Пінчук та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив сьогодні». Від теорії до практики курсанти школи морського піхотинця, що базується на території 198-го навчального центру ВМС, цього тижня розпочали заняття на навчальних аудиторіях, на тренувальних майданчиках та військових полігонах. Безпарашутне десантування за допомогою системи «Канат-1» – один із способів висадки підрозділів морської піхоти. Тож курсанти на повітряно-десантному комплексі виконували спеціальні вправи на витримку та силу. До слова, саме у такий спосіб готують майбутніх морпіхів до практичного виконання стрибків без парашуту. І наостанок до новин спорту. Ефектний кидок миколаївського баскетболіста увійшов у топ-10 кращих моментів тижня Суперліги. Автором ефектного слемданку став Макс Конате. У нещодавньому поєдинку МБК Миколаїв проти Дніпра він втік від захисників і згори заколотив м'яч у кошик. Цей кидок миколаївського гравця замкнув десятку кращих моментів Суперліги. Це були всі події середи 10 лютого. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось.